Друзі, мешкаю у Німеччині вже 10 років і вже давно зміг би отримати німецьке громадянство. Але німці змушують виходити спочатку зі свого рідного громадянства, тобто з українського. Поки не вийдеш, не дають німецьке громадянство. А як ви знаєте, Зеленський навіть до війни не випускав чи дуже повільно випускав людей з українського громадянства. Незважаючи на інвестований час, нерви, гроші і інші паперові, там з військкомату треба виписувати, з квартири виписувати, літати туди-сюди. Під час корони це було взагалі повний ахтунг. І я не буду казати про цих дебілів детально, це довга історія про військкомат, про цих кончених ідіотів. Коротше кажучи, до війни це було важко. Зараз взагалі неможливо, як ви знаєте, Зеленський взагалі зараз не випускають з громадянства. І тобто я вже чекаю 2,5 роки, навіть більше, щоб вийти з українського громадянства. Безвихідна ситуація, але нарешті німці нарешті видали такий закон, що українці під час війни отримують німецьке громадянство без. Якщо умови на це є, так, виконуються, без виходу з українського, за тою умовою, що вони потім, після закінчення війни, вийдуть з українського громадянства. Тобто я зараз отримав такий папірець, це такий аркуш паперу А4, називається «Einbürgers Urkunde», свідоцтво про німецьке громадянство. І з ним я... Дякувати Богу, вже можу отримувати внутрішній німецький паспорт та закордонний німецький паспорт. Отака історія. Розкажіть свою.